як часто у вас секс взагалі з чоловіком? З сексом в нас немає проблеми. Ну, кожен день це стабільно. Дуже рідко буває, звісно, два рази в день. Як взагалі у вас з такою малою дитиною виходить вести таке активне сексуальне життя? Ну, по-перше, це один раз на день. Це не 5, не 7, не 8. Я взагалі не бачу тут проблеми. Як маленька дитина може помішати сексу? Поклав спати і вперед. Буває таке, що чоловіку хочеться, коли він грається, і бувало навіть таке. Почекай, тобто ви при дитині? Да, декілька разів було таке. Це скільки йому було? Десь рік і три. Займатися коханням при дитині, якій рік і три, ну, тобто це не там п'ятимісячна дитина, яка взагалі нічого не зображає, лежить собі, дивиться в потолок, це табу. А тобі самі не було там ніякого якось? Ну, це ж дитина, секс, ну, все-таки. Ну, так сталося, чоловіку припекло. Невже не можна положити дитину спати і піти в іншу кімнату, якщо ви там хочете вже? Дуже вам припекло. Після того, як він став показувати нам оці рухи біля мами, отакі. І біля папи. Ого. Я навіть соромлюсь про це подумати. Вона ще так з посмішкою про це говорить. Типу, а давайте всі посміємося, як мій малий за нами повторює сексуальні рухи. Ну, типу, блін. Ми вже домовились, що ми не будемо при ньому. Чоловіку то припекло, а йому ще може припекти, а дитині буде 5 років. Чоловік? У тебе якийсь рулить, самець. Так, да, да. Чоловік-самець ще той. Дитина однозначно не має бачити батьківського сексу. До 1-2 років вона дійсно не розуміє, що відбувається, але може злякатись. Ну, а десь з 3 років вона вже свідомо спостерігає та запам'ятовує все, що відбувається і довкола неї, і з нею самою. Проте батьки на це не зважають. Деякі психологи розглядають таку поведінку дорослих як насилля щодо дітей. Тож я б радив зберігати особисті кордони дитини, аби вона почувалась в безпеці та дорослішала своєчасно. А скільки ти років уже з чоловіком? 3 роки. Розкажи, як ти з чоловіком познайомилась? Мого чоловіка звати Микола, йому 31 рік. Познайомилися ми на сайті знайомств. Перший день ми з ним переписувалися. На другий день ми з ним зустрілися, провели час. Секс був? Провели час разом гуляючи. О, не було? А чому ж так дивується Христина? Дивіться у наступній програмі. У нас був секс на першому побаченні. Я дівчина легкої поведінки, а він мільйонер. Вона шукала мільйонера, а він шукав проститутку. От вони і спілись.